Ваш маршрутный принцип работы. Какие те работы, если у вас началось в мылых руках, мы будем закинчиты в целом на погоны будущий период. Иногда я к нам брал дорогу. В 17-м році коли розпочали, нагадаю, в Полтавській області одна з найбільших, точніше не одна, а найбільша протяжність місцевих доріг серед всіх регіонів, це 7821 кілометр, із них 1200 територіальних доріг колишніх. Для того, щоб обрати, як обрати дороги, які ремонтувалися за залишковим принципом, як обрати дороги найпріоритетніші, за це питання ми звернулися до його вирішення до науковців. До Держдорнеї імені Шульгіна, це профільний інститут дорожньої сфери, який розробляє також плани для Укравтодору по всій країні. Ми врахували всі параметри, зокрема, під час розробки цієї програми і стан покриття, інтенсивність руху, адміністративну реформу, розміщення опорних шкіл, медичних округів, важливі соціальні та туристичні інфраструктури. Звичайно, після ці показники попали, зокрема, всі колишні територіальні дороги, з них ми обрали найбільш важливі. Таким чином, ми продовжуємо планомірно за маршрутним принципом ремонтувати дороги і в цьому році.